глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. Український нардеп Антон Поляков трагічно загинув в ніч на 8 жовтня у центрі столиці. З моменту смерті нардепа пройшов уже майже місяць, і в мережі гуляє багато пліток і гіпотез з приводу причин і передумов смерті нардепа. Майже через місяць вперше про загибель Полякова заговорила його співмешканка, депутатка Анна Скороход. З дня трагедії Скороход мовчала і публічних коментарів не давала. Лише встигла потрапити у скандал на похоронах Полякова, де зіткнулася з негативною реакцією родичів Антона Полякова на її появу. І ось на днях Скороход нарешті прокоментувала смерть Полякова і розповіла багато цікавого і шокуючого про смерть свого коханого. Так Скороход в ефірі каналу «Україна-24» заявила, що депутат Антон Поляков був задушений. Вона не визнає версію слідства про те, що у його організмі виявили сліди димедролу та метадону. У якій би ситуації Поляков не знаходився б, він би не став вживати наркотики. Він навіть таблетки від головного болю не приймав. А казати про дешевий вуличний наркотик – це смішно. Краще б вигадали історію, якщо ви такий бруд лієте. Враховуючи той об'єм наркотику, який виявили у нього в крові, то те, про що нам говорили правоохоронці – блювотиння, конвульсі – були б вже через 20 хвилин після прийняття наркотику. Полякова вбили. Чомусь ніхто наразі не пояснює борозну на шиї від задухи. Я її особисто бачила, каже депутатка. За її словами, вона та Поляков збиралися одружитися у його день народження. Обидва були розлучені на момент смерті нардепа. І не треба вигадувати нічого, і не треба розповідати нічого про наркотики та ще про якусь біліберду, яку вигадує пан Єнін. Казати, що щось робиться і все буде зрозуміло – це брехня. Нічого не робиться зі сторони правоохоронних органів, окрім брехні та якоїсь інформації про наркотики не поступає, сказала Скороход. Народна депутатка стверджує, що правоохоронці не проводили огляд особистих речей Полякова та його мобільного телефону. Додому до нас приходили, про його особисті речі у мене не питали. Жодного допиту мене не було. Мене тільки опитали перед моргом, але я була в такому стані, що там і опитувати не було чого. Допиту про те, що говорить Єнін, ніколи не було. Мене не допитували, хоча я на це була готова, додала Скороход. Скороход заявила, що добиватиметься правди, що Антона Полякова вбили. А як убили і хто убив, я думаю, ми з вами дізнаємося, сказала нардеп. До слова, попередньо смерть депутата настала внаслідок гострої коронарної недостатності, гострої ішемічної хвороби серця. Справу розслідують за частиною першою статтею 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України з позначкою «Природна смерть». Пізніше токсикологічна експертиза виявила в крові Антона Полякова наркотики та алкоголь. А водій таксі, в чиїй машині було виявлено тіло нардепа, змінив початкові свідчення під час розслідування його смерті. Поліція виявила в особистих речах загиблого народного депутата Антона Полякова два дивних катетери з невідомою коричневою речовиною, природу якої ще належить встановити. Також при нардепі були гроші – 10 тисяч гривень і $800 США. До зустрічі! Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок.